Доброго дня всім присутнім, доброго дня всім, хто в онлайн-режимі слідкує за нашою прес-конференцією. Ця прес-конференція, напевно, вперше ми її присвячуємо зверненню до міжнародних інстанцій відносно тої ситуації, яка в нас складається, з так званим просуванням, протисканням ринку землі, який зараз активно проводить наша влада в Україні. І ті наслідки, які загрожують, ну не стільки про наслідки, які загрожують Україні, нам, українським, українцям і нашому українському народу, як про ті наслідки, які загрожують іноземним учасникам цієї земельної афери. Ми з вами розуміємо, що бажання ввести ринок землі настільки величезний сьогодні, і зобов'язання у існуючої влади, що їх не може зупинити ніщо. Які фактори їх мали б зупинити, ми сьогодні будемо обговорювати теж. Але очевидним стає те, що якщо щось не станеться і хтось не врозумить Зеленського, Разумкова і всіх інших, хто активно тисне на кнопки сьогодні, приймаючи ці законопроекти, то нас чекає дуже неприємна і дуже велика, напевно, катастрофа, як в цілому для українців, для нашої держави, так і для тих іноземців, які будуть втягнуті і вже втягуються в цю аферу. Для початку я хочу зачитати те звернення, яке ми підготували від імені громадськості, від імені суспільної системи до іноземних посольств, до іноземних фінансових інституцій, до міжнародних правозахисних організацій і до іноземних засобів масової інформації. А далі ми її детальніше тези і суть цього послання. Тому я зачитую. Зачитувати буду не англійською мовою, тому що я думаю, що аудиторія англійська, вона почитає скоріше, ніж буде слухати пряму трансляцію, а зачитаю це звернення українською мовою. І так, до посольств іноземних держав України, до іноземних фінансових установ, до міжнародних правозахисних організацій, до іноземних засобів масової інформації. Шановні пані та панове, Україна стоїть на межі найнебезпечнішого катаклізму, який загрожує втратою українським народом державності, а багатьом країнам великими негативними наслідками. Причиною такої загрози є примус до запровадження протиправного і антиконституційного безпрецедентного сьогодні для більшості країн світу вільного ринку сільськогосподарських земель в Україні. Ми знаємо реальну цінність української землі, яка не може бути виражена в грошових одиницях, в умовах все наростаючого дефіциту продовольства в світі. Нам відомі наміри тих, хто стоїть за такою злочинною антиукраїнською ініціативою та її наслідки для українського народу. Під тиском Світового банку, Міжнародного валютного фонду та інших наш недосвідчений президент Зеленський разом з вітчизняними олігархатом нав'язують країні по суті нищівний розпродаж сільгоспземель. Старт безконтрольного ринку землі, а тим більше продаж її іноземним резидентам безпосередньо чи через підставних осіб з українськими паспортами, є зламом загальних засад нашої Конституції, руйнуванням багатотисячолітнього суспільного устрою нашого народу, невід'ємно органічно пов'язаного з землею та землеробством. Згідно статей 13 і 14 Конституції України, земля є основним національним багатством і може бути у власності лише українського народу. Обов'язок президента та Верховної Ради – захищати це право, а не вишукувати способів підмінити засадничі правові позиції. Президент, Верховна Рада та Кабінет міністрів України позбавлені права змінювати вказані загальні засади Конституції та впроваджувати ринок земель. Згідно статті 5 Конституції, верховною владою, сувереном в Україні, є народ. І лише народ може змінювати вказані положення. Тому старт так званого вільного ринку землі в Україні розцінюється як намагання здійснити протиправний конституційний переворот. Три чверті українців висловлюються проти продажу сільгоспземель і ще більше проти продажу її іноземним резидентам у будь-якій формі. Важливо, що наш народ за Конституцією може здійснювати владу не лише через органи влади, а й безпосередньо, якщо влада сама порушує засадничі закони України.
Професійні, громадські, волонтерські, політичні, наукові та інші організації, вільні від фінансування зацікавлених грантодавців, попереджали українські органи влади, що не допустять зламу ними Конституції України та запровадження лендграбінгу в Україні. А початок запланованого розпродажу наших земель у воюючій проти російської агресії в Україні призведе до жорстких силових протистоянь та втрат. Важливо знати, що в умовах воєнного стану, в якому де-факто Україна перебуває, починаючи із лютого 2014 року, подібні законодавчі реформи взагалі заборонені Конституцією України. Звертаємо увагу зацікавлених сторін, що усі акти купівлі сільськогосподарської землі в Україні, здійснені прямо чи опосередковано іноземними резидентами, будуть нечинними та анульованими без компенсації з відстороненням від влади посадовців-праворуйнівників. Застерігаємо потенційних покупців української землі від участі в незаконному, злочинному її продажі українською владою. Вимагаємо від урядів зарубіжних країн та міжнародних фінансових організацій поважати волю українського народу, який заперечує відкриття ринку землі в Україні. Ведення діяльності ваших організацій в Україні має провадитись у строгій відповідності до нашої Конституції. Просимо проінформувати відповідні фінансові організації ваших країн про високі ризики у разі їхньої участі або участі їхніх клієнтів у торгових та фінансових угодах, пов'язаних з протиправним земельними операціями в Україні. Ми разом маємо запобігти великій катастрофі, яка загрожує нищівними втратами для нашого народу, який пережив три геноцидні голодомори в минулому столітті, так і для світової спільноти також. Додаток – копія листа до директора Світового банку в Україні пані Сату Кахканен. Лист директору Світового банку ми вручили під час акції протесту 30 жовтня цього року. На жаль, Світовий банк відреагував так, як відреагував, але про це я скажу пізніше.